Ця рецензія була розроблена лікарями догоспітальної та госпітальної екстреної медичної допомоги для первинної та вторинної оцінки, реанімації та догляду за постраждалими від опіків. Більше деталей про надання первинної допомоги при опіках для неспеціалістів, які не мають медичної освіти, натисніть тут. Спочатку проведіть первинну оцінку. Перше – почніть з дихальних шляхів. Перевірте наявність ознак і симптомів опіку дихальних шляхів, таких як сажа в роті, обуглені ділянки навколо рота та носа, звуки стритодору. Це є показанням для встановлення повітроводу. Друге – перейдіть до дихання. Проведіть аускультацію грудної клітки з обох сторін. Якщо виявлене ослаблене дихання, зверніть на це увагу. Третє – реанімаційні заходи для відновлення кровообігу при ознаках і симптомах шоку. При часткових і або повних опіках площею понад 20% загальної поверхні тіла розпочинайте реанімацію наступним чином. 5 років і молодше – 125 мл лактатного розчину Рінгера на годину. 6-13 років – 250 мл лактатного розчину Рінгера на годину. 14 років і старше – 500 мл лактатного розчину Рінгера на годину. Втрата функції. Пам'ятайте про необхідність оцінки і лікування інших потенційних травм. Вторинна оцінка. Після того, як виміряли вагу та визначили точний відсоток площі часткових або повних опіків загальної поверхні тіла, реанімаційну рідину слід відрегулювати до 2 мл лактатного розчину Рінгера, помноженого на вагу пацієнта у кілограмах, помноженого на відсоток загальної площі тіла з опіками – 2 та 3 ступеня. Разом з половиною із загальної 24-годинної інфузії протягом перших 8 годин. Для електричних опіків, які важко оцінити, 4 мл лактатного розчину Рінгера, помножено на вагу пацієнта у кілограмах, помножено на відсоток загальної площі тіла з опіками 2 та 3 ступеня. З половиною загальної 24-годинної інфузії протягом перших 8 годин. Пацієнти дитячого віку масою менше 30 кг використовують 3 мл лактатного розчину Рінгера, помноженого на вагу дитини в кілограмах, помноженого на відсоток загальної площі тіла з опіками 2 та 3 ступеней. Це разом з половиною загальної 24-годинної інфузії, кількості введеної протягом перших 8 годин, згідно з розрахунком для дорослих. Додатково дітям до 30 кг – також слід використовувати 5% розчин глюкози разом з розчином Рінгера з відповідною підтримуючою дозою. Поточне оцінювання. Незалежно від розрахунків рідини, показником введення адекватної загальної кількості рідини є результат погодинного виділення сечі. Погодинний діурез найкраще вимірювати за допомогою постійного сечового катетера. Введення рідини є адекватним. Дорослі. 0,5 мл на кілограм ваги на годину або 30-50 мл на годину. Діти масою менше або 30 кг 1 мл на кілограм ваги на годину. Дорослі пацієнти з ураженням електричним струмом високої напруги з ознаками міоглобінурії 75 до 100 мл на годину до очищення сечі. Догляд за перев'язками. Пов'язки на опіках повинні бути чистими і сухими. Очистіть опік теплою водою з розведеним хлоргексидином глюконатом, який має антимікробну дію широкого спектру дій. Прийом антибіотиків для профілактики не рекомендується. Есхаротомію слід розглядати під час сценаріїв збереження життя або кінцівок і має виконуватися навченим персоналом. Переведення опікових пацієнтів до спеціалізованих закладів має здійснюватися лише персоналом, який може оцінити, розпізнати та лікувати розвиток опікових ускладнень, які можуть виникнути. Щоб отримати додаткові інструкції щодо інших видів допомоги при травмах, які стосуються опіків, обов'язково подивіться наші інші відео.